В Одеському порту сьогодні зранку пришвартувався ракетний есмінець американських ВМС «Дональд Кук». На морвокзалі підвищені заходи безпеки, причали та оглядові майданчики обгородили парканами, туди нікого не пускають. У командуванні 6-м флотом Сполучених Штатів повідомляють, що «Дональд Кук» прибув у Чорне море для проведення спільних навчань з Україною та іншими союзниками.